Ви залазьте прямо в машину. Залазьте, зачекайтесь. Тільки один, хто буде знімати, тому що для всіх може бути там... Показуй швидко, конкретно показуй команду. Команду, давай. Якщо вже дана ціль, це дійсно важлива ціль, це не просто так шмальнути. Вогонь по команді. Це буде кожен раз, як перший раз. Руси! В'йобувати? В'йобуєм нахуй! Де все так? Постріл! Нормально. Нормально. Мабуть, добре, що ми сюди зайшли, а не там стояли. О, другий пішов. Пішов, давай. Брат. Ох, ніфіга собі. Да, блядь, це там, блядь. Блядь, готовий наступ. Тільки не біг в сторону, друже. Порука. Блядь. Давай. Скажи, що вам ухти вам. Порука. А, все готове. Порука, ти хочеш готовий. Який? Чорний? Зелений, сюди. Давай, брат. Що я скажу, зазвичай, коли ми приїжджаємо на якусь позицію, я встигаю трошки розповісти, де ми знаходимося, що тут буде відбуватися. Але от цього разу так вийшло, ми тільки вискочили з машини, я навіть двох слів не встиг сказати на камеру, поумнічити, як тут почалася реальна робота. Хлопці кажуть, що як журналістам нам просто пощастило. Так? Так. Була ціль, було ураження. Можна передихнути. До рекур, по-моєму, олігархів, все нормально. Може, хочете щось питати? Зараз. Це ви зараз по рахах готуєте далі працювати? Так. Да. Оп, є, поїхав. Все в гуд? Так, є, так. Давай. Наші працюють ранок і працюють, замали би відпочивати каву пити, ну працюємо. Угу. Варіантів немає інших. Там або є якась жирна ціль, бо зараз працюю з 107-ми. Може бути танчик, може бути міномет, осколками працюємо. Зараз САУ працює на охолодження, як мені сказали. Що це означає, я поки що не розумію, сподіваюся, хлопці нам все розтлумачать. Тобто, вона повинна охолодитися, а потім можуть заглушити двигун, і тоді ми вже спокійно поспілкуємось. Якщо, звісно, не буде нової цілі. Так як ви бачили тільки що по роботі, то було уражено ціль. Це був бліндаж з окупантськими військами, з пілотами, їхні там сиділи пілоти. Це ми зараз уразили їхніх пілотів. А взагалі їхні пташки дошкуляють? Так. Буває таке, що над нами висить по дві години, по півтори. Не дають працювати. А якщо не сховатися, ігнорувати їх, то призведе до біди. Як тут зараження відбувається? Я 109-ту вживу бачу вперше, знаю, є ручне заряджання і напівавтоматичне. Як тут? Тут є досилач. На даний момент у нас вже на готові стоїть снаряд. Ми його не досилаємо.
бо може бути команда, що ми будемо стріляти не осколком, а касетою. То цей снаряд забираємо, вставляємо касету. Ось є досилач, досилаємо снаряд до характерного звуку. Він заходить туди в нарізи, закидуємо порох туди, ну, закриваємо затвор, вставляємо капсуль. І навідник наводиться, і здійснюємо постріл або по команді, або по готовності, так як нам заздалегідь кажуть. Так, зараз ми чекаємо, поки дадуть інформацію, нам чи скажуть, чисте небо, да, і чи можемо ми вантажитись в машину і їхати. Ти не слухай мене уваги. Все, сидимо, ждемо. Ага. Щось літає, чекаємо. Стоять, перепрошую. Зараз машину підгонять, і ми зразу... Можна їжджати. Прийом. Прийняти. Плюс на прийомі. Так, ви тут. Стоять. Стоять, перепрошую, панове. Зараз машину підгонять, і ми зразу... Все, порядок. Сьогодні ми побачили те, на що і сподівалися. Хлопці працюють, навалюють по ворогу калібром 155 мм. Роблять це методично, потужно. Нам підказали проміжок часу, в який ми можемо відносно безпечно залишити позицію, бо небо було тимчасово чистим. Але ми знаємо, що хлопці продовжують працювати, продовжують нищити окупантів. Дякую вам теж за роботу, хлопці. Що оперативно.